висоті 20 метрів, ледь не торкаючись верхівок дерев, літає українська авіація. Пілоти аси, щоб уникнути ворожої ППО, патрулюють небо в зоні АТО. Бомбардувальник Су-24 ледь не оглушив оператора, коли пронісся повз дорогу на Донбасі. 21:30 на годиннику – це підсумковий спецскор на 2+2. Живі! Десантники 79-ї аеромобільної бригади повернулись в Миколаїв. Дякую вам большое за ваші терпіння, за те, що ви нас вірили. Українці в полоні. Всі закиди на їхню адресу є надуманими. Росія заарештувала 5 офіцерів і звинувачує у обстрілах нашої ж української території. Позивний «Трофим» на честь псевдо загиблого десантника. Його новонародженого сина назвали Трофимом. Герої прорвалися. По-різному можна називати операцію з закриття кордону на Луганщині. Так само по-різному можна ставитись до тих генералів, хто розробляв таку операцію. Але тільки як до героїв можна ставитись до хлопців, хто ціною свого життя не давав терористам перегрупуватись і зайти із свіжим підкріпленням з Росії до України. Ціна – 22 дні оточення без води, продуктів і боєприпасів. Своїх побратимів, що загинули під час обстрілів російськими градами, хлопці ховали прямо в окопах, бо конвої не могли пробитись до оточених. І ось вночі бійці 72-ї, 24-ї, 51-ї механізованих бригад, 79-ї, 95-ї та 25-ї аеромобільних прорвали кільце і вийшли з котла. Виведені на позиції бійці 4 бригад та полку спецпризначення 16 липня опинилися відрізаними від основних сил української армії. Російське телебачення відразу порівняло ситуацію з так званим сталінградським котлом. Таким образом, ополченці, як ми і предсказували, 2 дні назад отрізали київських силовиків численністю до 5000 солдат від бази в Амбросівці і основних сил. Військові та прикордонники справді опинилися в котлі. У трикутнику, де з одного боку так звана Луганська Народна Республіка, з двох інших – Росія. Тому обстрілювали наших хлопців звідусіль. 90% потерь наших – це всі потери обстрілів Російської Федерації. Це не антитерористична операція, коли по нам в спину стріляє російська армія. Це війна. Ми так вже розуміємо, це війна. І вони пішли на прорив суцільними мінними полями під ударами російської артилерії. На зустріч їм з району Савур-Могили вийшли підрозділи основних сил АТО. 30-та та 51-ша механізовані, 95-та аеромобільна та десантники 25-ї бригади. Знищуючи блокпости та засідки терористів, із боями наші хлопці 3 дні виривалися з оточення. Загинули 15 воїнів, поранені 79. Це пов'язано з виходом. Перш за все, з цього котла, коли хлопці обстрілювали, шалено обстрілювали із території Російської Федерації, із території, поки що контрольованої терористами. Виривалися з оточення українці зі всією технікою, що була на ходу. Те, що зламане чи пошкоджено під обстрілами, військові відступаючи знищили. Костянтин Павло, Світлана Фачун, Сергій Сіров, спецкор 2+2. Нарешті вдома увесь особовий склад 79-ї окремої аеромобільної бригади повернувся на місце дислокації в Миколаїв. Понад 3 тижні десантники були заблоковані у прикордонній зоні на Донбасі і постійно піддавались обстрілам із важкої артилерії. Учора вночі їх змогли вивезти з котла, і ось хлопці врешті прибули до своєї частини. Сльози радості від зустрічі бачила Ольга Старощук. Олю, вітаю. Власне, як зустрічають героїв у Миколаєві? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Ну, звістка про те, що миколаївці, герої-десантники повертаються додому, до пункту постійної дислокації, дуже розчулила миколаївців і згуртувала їх насамперед у соцмережах. Люди об'єдналися і ще сьогодні в день почали збиратись біля військової частини, де служать десантники. Люди вбиралися у синьо-жовте, приносили з собою синьо-жовті прапори, вбиралися у вишиванки, приносили квіти. Ще близько 6-ї вечора зустріли кілька автобусів з десантниками. І от кілька хвилин тому ми нарешті зустріли таку очікувану колону з важкою броньованою технікою. Я хочу, щоб ви подивилися, як це було, як миколаївці зустрічали своїх героїв. Зараз біля
біля воріт 79-ї аеромобільної бригади перебуває більше 500 людей. Це і родичі військовослужбовців, і знайомі, і пересічні миколаївці, які приїхали подякувати героям. До речі, десантники одразу заїжджають на територію військової частини, не зупиняються, не спілкуються з рідними, і вже потім виходять, коли здадуть зброю на склади, виходять до людей. От як їх зустрічають рідні та близькі. Конечно, довольны, рады. Очень хорошо, что приехал. Спасибо и вам большое за ваше терпение, за то, что вы нас верили, за все, за все, за все. Герои! Герои! Військові неохоче розповідають про те, що пережили за ці 22 дні цілковитого оточення. Кажуть, що молилися, сподівались на Бога. І от нарешті, коли учора вдалося вирватись, от як розповідають про свій прорив. Прошу пряму мову. Тяжело виходили. Росіяни насипали, як могли. Колони розсипались. Ну, благодаря нашим командирам. Що зробив командир? Командири знайшли відхід путі. Не пошли на одну переправу, не вийшло, вийшли на другу переправу, знайшли другу переправу, переправились і під обстрілом відійшли. Ну і зараз військові, які виходять з військової частини, роз'їжджаються по домівках, їх проводжають миколаївці дуже радо, дуже привітно, усім вигукують молодці, вигукують спасибі. Військові їдуть додому, але наскільки поки що невідомо, як далі призиватимуться знову на службу, ще ніхто не знає. Але заступник командира військової частини 79-ї аеромобільної бригади нашій знімальній групі пообіцяв, що усі військовослужбовці, які сьогодні повернулись додому, обов'язково отримують відпустки. Перш за все, особовий склад прибуває, він проходить медволя, після чого, будемо говорити, надається відпустка. Вже кожному військовослужбовцю по-різному. Кому 10, кому 15, кому 25. Ну і миколаївці все ще не розходяться від військової частини. Вочевидь, доки останній бієць, який повернувся сьогодні додому, не вийде і вони йому не подякують за геройські вчинки, люди не розійдуться. Руслане. Дякую, Олю. Оля Старощук про десантників, які повертаються додому. Із Росії повернулася друга партія бійців 72-ї механізованої Білоцерківської бригади. Якщо напередодні це були рядові, тепер це офіцери. Їх, кажуть армійці, керівництво також хотіло сховати на полігоні в Гончарівську, на Чернігівщині. Проте на станції Миронівка військові вийшли із спецпотяга і своїм ходом дістались до Білої церкви. Що загрожує нашим воякам, знає Ольга Максимова. Комвзводу Сергій – один із офіцерів, який повернувся сьогодні до рідної частини у Білій церкві. Його бійці стояли поряд Червонопартизанському навпроти російського пропускного пункту Гуково. Каже, останні 23 доби жодної допомоги. Лише раз з літака скинули сухпаї, розраховані по одному на три дні, та снаряди, які не підійшли для його артилерії. З обох же боків поливали самохідні артустановки через день гради. Останній обстріл тривав протягом 4,5 годин. Прямых боевых столкновений не было, они тупо нас обстреливали. А они стреляли постоянно или с России, или с территории близ границы, куда стрелять нам нельзя было. Последний удар, это 4,5 часа, когда они стреляли, это были суперпрофессионалы. Ні одного розльота там вправо-вліво. Ані сугубо стріляли по целям. Після знищення ворогом 80% нашої техніки українські військові вирішили змінити свої позиції. Підкреслюють, рубежу не покинули і ні в якому разі не стали дезертирами. На пропускному пункті Гуково їх чекали представники ОБСЄ. Після ретельних доглядів російськими прикордонниками та спецпризначенцями українців доправили у військовий табір. Там почали допитувати. У руках Сергія копія його протоколу свідка. Два головних питання, які ставили кожному, чи обстріл обстрілював батальйон територію Росії та мирних громадян, і чи обстрілювали Росію 28 червня та 10 липня. Мої показання мають бути сповзані в качестві доказательства головного діла. Саме цей пункт у документі, вважає Сергій, може стати основою для обвинувачення чотирьом бійцям командного складу 1-го батальйону 72-ї бригади та командиру танкового батальйону, що нині арештовані і перебувають у СІЗО міста Донецьк Ростовської області. Їм треба кого-то сделать виноватым в том, что в эти два дня, которые задается вопрос, кто-то именно дал команду стрелять по российской территории. И в эти два дня наш батальон там не стоял. Інна – дружина арештованого начальника штабу Олександра Охріменка. Востаннє чоловік телефонував ввечері 6 серпня. Коротко сказати, що він живий і здоровий, і зв'язку з ним не буде.
Після того я з ним не спілкувалася. Ви не розпитували, де він? Я не мала змоги запитати його. А вже сьогодні із прихованого номера набрав чоловік, який сказав, що він адвокат, і заявив, українських військових сьогодні судитимуть. Казав, що фізичного насильства немає. Їх допитують постійно, просто морально їх. У арештованих у Росії українських офіцерів маленькі діти. Одного з них – вагітна дружина. Жінки у розпачі і просять визволити їх чоловіків. У не меншому розпачі рідні й інших бійців 72-ї бригади, що повернули з Росії, переконують, після усього пережитого їх у відпустку не відпускають. Натомість ними активно зайнялася прокуратура та військова служба правопорядку. Ольга Максимова, Вадим Литвин, спецкор 2+2. Нові заручники Росії. Після української полонянки і льотчиці Надії Савченко до казематів потрапили 5 офіцерів 72-ї бригади. Цинічна брехня, яку виливають проти України, зашкалює. Мало того, що Росія обстрілювала майже місяць позиції 72-ї бригади, зрівнюючи із землею, тепер ще й звинувачує, що нібито наші офіцери причетні до обстрілів українських міст Червонопартизанськ і Краснодон Луганської області. І ще й шиє застосування фосфорних боєприпасів. Офіцерів під арештом протримають іще 2 місяці. Мого чоловіка ніколи не вівся вогонь по російській території, тільки вони, російська територія, терористи постійно обстрілювали їх упродовж місяця. Ми вимагаємо від російської сторони негайного звільнення українських військовослужбовців, оскільки вважаємо, що всі закиди на їхню адресу є надуманими. У Донецьку місцеві партизани розстріляли бойовиків та знищили їхню установку «Град». Терористи вже давно ведуть полювання за месниками-героями і навіть грошову винагороду обіцяють, однак упіймати не можуть. Містяни вже не можуть миритися з обстрілами терористами Донецька і беруть до рук зброю. Щодоби від снарядів та куль терористів гинуть мирні люди і навіть діти. Із десяток українських міст упродовж останньої доби бойовики по кілька разів обстрілювали зградів та мінометів. Десятки зруйнованих будинків, дитсадків, шкіл та лікарень. На очах у мирних жителів від осколків гинули їхні близькі та сусіди. Вони й досі не можуть оговтатися від шоку. Попадає другий снаряд сюди. Далі у мене все стекла летять в голову везде, і отут от куски м'яса лежать, більше нічого не сказати. Скільки мирних жителів загинули від осколків під уламками, а скільки зникли безвісти, жодна офіційна інстанція не знає. У деяких містах тіла навіть не прибирають з вулиць, їх просто нікуди подіти. Морги переповнені, ховати під обстрілами люди бояться. У нас немає точних даних. Мирне населення, яке зараз страждає, воно знаходиться якраз на території, поки що контрольованої терористами. І у нас немає змоги порахувати. Тим часом Росія далі постачає важке озброєння для терористів. Увечері напередодні бойовики встановили в районі міста Красний Луч на Луганщині 15 установок залпового вогню «Град». Враховуючи дальність польоту ракет, можна побачити, які міста зараз у потенційній небезпеці. На боці терористів воюють іноземці і не лише з Росії. Іспанські прихильники комунізму приїхали в Україну воювати з ворожими імперіалістами. Я думаю, що Сполучені Штати хочуть спровокувати Третю світову війну проти Росії. Звичайні люди страждають, бо опинилися між трьома імперськими силами – Російською Федерацією, Європейським Союзом та Сполученими Штатами, які вкладають гроші в конфлікт. Представники Української служби безпеки чекали на нас біля потяга, зареєстрували і дали підписати документ, що ми свідомі того, що в'їжджаємо в зону конфлікту. Якщо ми в якийсь спосіб співпрацюємо з бойовиками, то армія Порошенка вважатиме нас злочинцями. Попередження про порушення законодавства не зупинило бажання іноземців понюхати пороху. А служба безпеки тепер їх може шукати в батальйоні «Восток», куди вони записались як добровольці стріляти в українців. Світлана Фетчун, Костянтин Павлов, Костянтин Коробов, Донбас, спецкор 2+2. Тіло закатованого прокурора міста Свердловськ виявили в морзі Луганська. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Імені прокурора він не назвав, лише зазначив, що на його тілі чимало слідів тортур. Начебто бойовики вимагали від прокурора перейти на бік ЛНР. Утім, є інша версія. Вбивство силовика – це замітання слідів. Так, один з українських політиків нібито намагається прибрати свідка його співпраці з бойовиками. Росіяни обирають нову тактику обстрілів. Як тільки працюють міжнародні спостерігачі ОБСЄ, усе спокійно. Лишень їдуть із боку РФ, починається обстріл. Уперше під снаряди потрапила застава на пункті пропуску в селі Мілове Луганської області та пункт ППО. За ніч їх обстріляли двічі.
Обстріл розпочався о 3:30, тривав близько півгодини. Українських прикордонників обстрілювали з вогнеметів, а також протипіхотними мінами. Ось це результат потрапляння у будинок відділу прикордонної служби фугасу, який випустили з території Росії. Росія тут просто за рогом, та й кордону як такого немає, існує він тільки на папері. Центральна вулиця ділить Мілове на дві частини – російську та українську. Буквально 200 метрів, вже менше, до кордону з Російською Федерацією. Звідти, відповідно, по прямій траєкторії будуть випущені ці постріли. Росіяни зробили більше 15 залпів. Точно ніхто не рахував. Не до того. Через вибухи фугасів розпочалася пожежа. Потрібно було терміново виводити людей. Це кабінет командира. Він розтрощений. Саме сюди влучив перший фугас. А вже через стінку кімната офіцерів. Тут відпочивали хлопці. І лише дивом ніхто не загинув. Але на цьому біди у Міловому не закінчилися. Вранці почали злітати у повітря протипіхотні міни. Четверо прикордонників отримали поранення. Евакували речі, відповідно боєприпаси. І після цього приблизно о 7:30 відбулися відповідно спрацювання протипіхотних мін. Вибухівками керували дистанційно. Саме тому вони підірвалися лише за 4 години після обстрілу. Вогонь вели з території заводу, який знаходиться вже на російській землі. Там знаходиться, виходить, центральне їхнє здання, і там така вишка от, наверху здання. Там спутники встановлені, ще щось, от, ну, тарілки. І там возле них я побачив, коротше, два чоловіка. Один смотрел, что-то показывал, вот, другой по рации передавал информацию. Я так понял, что это корректировщики. Вот, и только второй передавал информацию, после этого сразу шли выстрелы. До сьогодні прикордонники у Міловому вважали свою заставу місцем безпечним. Звідси до лінії фронту із сотню кілометрів. Та й росіяни раніше вогонь тут не відкривали. Тепер тут готуються до нових обстрілів. Адже ті, хто стріляв, територію заводу не залишили. Десь в 6:30 утра приїхав російський УАЗик на територію заводу. Тент був відкритий. Вони забрали двох коректировщиків, зупинились під мостом железнодорожним. З нашої сторони його чітко видно з пункту пропуску. От. І оттуда, виходить, вийшло 5 чоловік снайперів, але 2 зайняли позицію і там і залишились до сих пор, а 3 чоловіка запригнули в УАЗик. Місцеві з Мілового почали втікати ще вночі. Зараз вулиці майже порожні. Прикордонники упевнені, вогонь вели російські військові за офіційним наказом. Адже група невідомих бойовиків просто не могла би півгодини стріляти з вогнеметів під носом у російських ФСБшників. З Луганщини Григорій Жигало, Володимир Сетюк, Ігор Камінський. Спецкор 2+2. Російські миротворці – це оксиморон. Так відповіла Москві на турботи про українців на Сході постійний представник Сполучених Штатів при Радбезі Саманта Пауер. Росія, мовляв, запропонувала гуманітарний коридор, однак допомогу повинні надавати міжнародні організації. А якщо врахувати те, що Україна сама дає собі раду, питання такої допомоги від Росії відпадає. Москва, яка заявляє, що прагне до миру, сама підтримує бойовиків і анексує територію Криму. Пауер закликала Росію припинити допомагати терористам із, зокрема, зброєю. Російські миротворці в Україні – це оксюморон. На кожному етапі цього конфлікту росіяни саботували мир, а не будували його. І це особливо хвилює, зважаючи на зумисну анексію Криму. Миротворці неопереджені. Росія ж повністю підтримує проросійських сепаратистів у цьому конфлікті. Коломия сьогодні попрощалася з підполковником Сергієм Лисенком. Він потрапив у засідку під Сніжним на Донеччині. Терористи тоді вбили 8 українських військових. Пораненими з поля бою винесли півсотні бійців. 36-річний Сергій Лисенко служив у 3-му окремому полку спеціального призначення. Був розвідником. Звання підполковника отримав кілька місяців тому, уже в зоні АТО, тож навіть не встиг приміряти нові погони. У Сергія Лисенка залишився 9-річний син. Героя поховали на Алеї Слави міського кладовища в Коломиї. Бажано, щоб полководці не сиділи в Києві, бо поки їхня команда дійде, то половину хлопців вже немає. Ви бачите, як гинуть. Спеціально знищують десант, спецназ. Це військових, які здатні щось робити. Його 2 дні послали в одне й те саме місце. Він одного дня спас пілота, а другого дня в тому самому місці була засада. Урятувати життя солдата. Поки Міністерство охорони здоров'я збирає інформацію волонтерів по спецпрепаратах, які конче необхідні на фронті, ліки вже давно возять на передову.
Причому такі, які навіть не сертифіковані. Це стосується і Целексу, і препарату Гемма. Вітчизняний кровоспинний розробили в Харкові, але в МОЗі навіть в очі його не бачили. Чиновники відхрещуються від можливих наслідків на зразок. А якщо не допоможе, то ми тут ні до чого. Інна Бода продовжить. Сергій просить не називати прізвище, бо знає, після інтерв'ю буде неоднозначна реакція. Усе через цей препарат. Порошок у фіолетовій упаковці з іноземними написами зупиняє кровотечу. Цей засіб він, як волонтер, возить воякам на передову. Виробляється в Харкові. Це така спільна розробка вчених і з Харкова, взагалі з Києва, з України, і з-за кордону, тобто Сполучені Штати, Британія, які поділились, будемо так говорити, деякими формулами. Харківських виробників теж не видає, але запевняє, фахівці виробляють препарат лише для вояків у зоні АТО. І коштує він у четверо дешевше закордонного аналога. Я зберу гроші, плачу за виготовлення цього препарату, загружаю в наші машини, в наші буси, і ми їдемо на передову. У Міністерстві охорони здоров'я брати приклад не збираються. Він не зареєстрований, це не є лікарський засіб. Гемму міністр охорони здоров'я в очі не бачив. Якщо препарат і зупиняє кров, але без клінічного випробування, каже, невідома його побічна дія. Те, що на військових, по суті, випробовують новий препарат, відповідальність покладає на волонтерів. Волонтери в нас возять і багато різних препаратів. Вони возять і шоломи, бронежилети різного виробництва, а потім виявляється, що деякі дуже якісні, а деякі з пластиковими пластинками. Тому насправді це дуже добре, але повинні бути якісні речі. Країні, підхоплює голова Держлікслужби, дефіциту з кровоспинними препаратами немає. Зареєстровано в Україні 7 таких таких виробів медичного призначення кровоспинних. З них 2 російських. У двох визнають, що волонтери нині оперативніші за державні структури, тому рекомендують вояків і далі забезпечувати необхідним, але завозити за кордону дозволене. Довго. Я по кілька тижнів чекав, возив ці торби. Лишень він незареєстрованого препарату на передову відвіз уже близько 2000 пачок. Відразу викладає фотозвіт. Ось засіб передав батальйону «Донбас». Його керівник саме в Києві. Запитання, що їм возять незареєстроване, дратує. Яка різниця? Если его нет, то это хуже будет. Человек просто течет крови. Конечно, пофиг, он прошел, не прошел. Помогает и хорошо. Винахідники, за словами волонтера, все ж планують запатентувати лікарський засіб. Устигнуть це зробити не раніше 2016 року. Інна Боднар, Андрій Барташов та Сергій Сіров, Спецкор, 2+2. Військова гуманітарка від Канади. У Бориспільському аеропорту приземлився транспортний літак з Отави. На військово-транспортному борту – шоломи, бронежилети, захисні окуляри, медичні аптечки, намети та спальні мішки. Військове спорядження призначене для наших прикордонників, що перебувають нині біля кордону з Росією. Вартість допомоги – 4,5 мільйони доларів. Небажання Путіна зупинити підтримку бойовиків на сході України є реальною загрозою миру та стабільності. Канада не буде стояти осторонь цієї загрози. Ми будемо робити все, щоб допомогти українському народу в цій ситуації. У нас все погоджено. І ми готуємося якнайшвидше, якщо не завтра, то післязавтра, направити все це в район бойових дій. За жертв грузинсько-російської п'ятиденної війни, яка розпочалася рівно 6 років тому, молився сьогодні в українському Львові екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. До Львова його запросив голова міста Андрій Садовий. Разом вони в гарнізонному храмі Петра і Павла згадували загиблих українців, які полягли на сході країни, і тих українських пілотів, які 6 років тому, ризикуючи життям, вивозили з-під бомбардування мирне населення Грузії. Саакашвілі зазначив, що із Грузією, і з Україною Росія розв'язувала війни за однаковим сценарієм, але переконаний, що саме Україна поламає всі войовничі плани Путіна. Українці зараз побіждають. Це просто чудо мирового масштабу. Не може Путін по определенню виграти. Зараз прижу в умовах санкцій, в умовах того, що у нього перші воєнні провали. Дуже швидко буде Донецьк і Луганськ. Ну, ніколи ще ця воєнна машина не терпіла таких провалів, зразу цепну реакцію такої провалу. Чукотка, Якутія, Магадан. Відтепер земля обітована для біженців із Донбасу. Приймають утікачів від війни в Росії тільки північні області. Москва, Пітер та інші центральні міста більше не надаватимуть тимчасового притулку громадянам України. Квоти Федеральна міграційна служба Росії закрила.
Нині ФМС розміщує біженців у Калузі на черзі Тюмень. Чимало біженців і в Україні. Держава не вельми охоче піклується про своїх громадян, зате вистачає волонтерів. Саме вони роблять так, щоб люди, які втратили домівку на війні, знайшли її в спокійному місці. Алла Хоцянівська про біженців. Переселенець із Краматорська готує кімнату для нової групи біженців. Гайк не спав цілу ніч. До ладу приміщення приводили своїми руками. Залишилися дрібниці. Усталі теж. Ну, радує те, що кому-то зробимо приємно. Ремонт вони зробили за 3 дні. Тиждень тому їм подзвонили і сказали, прихистити треба 38 біженців, серед них 18 дітей. Місць у санаторії вже давно немає. Замість 112 переселенців тут примудрилися розташувати майже 250. Все було поломано. Ремонт робили коштом волонтерів. Ті привезли додаткові ліжка і матраци. Кияни там скинули з грошима. Я навіть не знаю, звідки вони з'явилися. Поки ми займалися ремонтом, їх почали підвозити до нас. Костянтину Бурений держава біженцям не допомагає. Їм уже відмикали світло, воду і газ. Не виділяють грошей навіть на харчування. Ці люди навіть не змогли отримати в департаменті соцполітики направлення на проживання сюди. Якщо взяти по закону, вони тут знаходяться нелегально. У дорозі вони вже 11 діб тікали з Горлівки, а потім їм довго не могли знайти притулок. Ми були в Святогорську, потім в Дніпропетровську, в Києві і зараз знову сюди. Із 3 дітьми залишатися вдома Юлія більше не наважилась. Думаємо, додому повернутися. Дзвонимо, стріляють, стріляють все одно. Страшно ще. Сусідка побоялась моя, не уїхала, залишилась там. А гарта діти плачуть, валеріанку дають. У відремонтоване приміщення приїдуть старожили без дітей. Новоприбулих сюди селити не будуть. Їх розмістять у кімнатах з усіма вигодами. А є душ. Олена, сестра Юлії, теж із 3 дітьми. Її старша донька без сліз про пережите згадувати не може. Ми переїжджаємо з місця на місце, а там залишаються наші друзі. І дуже тяжко. Мама каже, їхній будинок уже обікрали мародери. Не знаю, як ми приїдемо, куди я приїду, що там до мене залишилось. Алхазінська, Влад Журенко, спецкор, 2+2. Народження і смерть, початок і кінець. Це буквально стосується наступної історії. У той самий день, коли спецпризначений 79-ї аеромобільної бригади Євген Трофимов помер від ран, у нього народився син Трофим. Хлопчика з мамою з Пологового забрали бойові побратими Євгена. Однополчани вже пообіцяли, що опікуватимуться родиною до кінця життя. Український прапор на авто. Люди в камуфляжі під Пологовим будинком. Бійці 79-ї бригади приїхали зустріти вдову і сина свого товариша. Поки хлопці чекають, з вікон лунають крики немовлят. Один з новонароджених. Продовження роду бійця, який загинув за батьківщину. Друзі та однополчани Євгена не знають, як поводитись. Ну, воно і праздник, і... Євген Трофимов професійно займався спортом, був чемпіоном Європи з тайського боксу, служив за контрактом. Розвідник загинув за день до народження свого первістка. Він зустрічав колону, повинні були провожати, і дуже жаль. Ранення, осколочне ранення. Дружина Сніжана до останнього вірила, що Євген зможе вибити відпустку, зустріти її з дитиною. Укрепились, поддерживали ее, чтобы она ничего не узнала во время родов. Во время родов присутствовала с ней. Она рожала, я плакала и говорила, что от счастья, от того, что появится сейчас наш внук. Мы сначала обманывали, сказали, что ранен, сказали, что пропал, что тело не найдено. Это, конечно, ужас. Ребенку стало плохо после вот этого всего. У нее была сильная истерика, сильное переживание, и маленькому стало плохо. Виписка з Пологового затягнулася на тиждень. Через жахливий стрес матері немовля потрапило до реанімації. Друзі Євгена вирішили зробити усе, аби вдова не почувалася покинутою. Дитину зустрічали так, як зробив би це Євген. Друзі загиблого замість батька одягають берет на його дитину. Бабця, який онук відтепер має замінити сина, зі сльозами згадує останні слова Євгена. Мама, ось $1000. Говорить, парашут, ну, Ігор, синок, який день. Він говорить, мама, ну, це такий класний парашут, я точно живою буду, останусь. Породілля досі чекає чоловіка. Попри усі докази, вона продовжує вірити. Сталася жахлива помилка, і він живий. Да, ждала довго. Хотілося б, щоб зустрів мене мій муж, але нічого, я сподіваюся, вірю, що він повернеться. І ми будемо втроєм.
Хлопчика назвали Трофимом. Такий позивний був у його батька-героя. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя. Спецкор 2+2. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Гарних вихідних!